Це одна з мобільних кав'ярень мережі «Еквадор» неподалік автовокзалу «Чайка». Власники таких торгових точок не платять оренду за територію, адже вважаються автомобілем, який припаркувався. Правил розташування мобільних кав'ярень у Рівному немає, пояснює власник мережі. Він згоден, що ситуацію слід виправляти. Занепокоєння вони є у кожної людини, які занепокоєні. А є реальність. І 99% наших занепокоєнь не здійснюється. Спочатку треба виробити ці правила. І взагалі ініціатива влади мені подобається. Хочуть навести порядок. В цьому є здоровий глузд. Враховують побажання підприємців, чиновників. З паном Русланом ми спілкуємося на зустрічі чиновників і підприємців. Перші напрацювали правила встановлення мобільних торгових місць, які мають протягом року запровадити офіційно. У власників кав'ярень є місяць, аби запропонувати свої зауваження. В Києві є зони, звичайно, де можна поставити мобільну кав'ярню. Там проведена вже розетка. Влада провела туди розетку, безпечно, є лічильник і все прозоро. Тому я пропоную, щоб було все вже підведено і зроблено. Правила стосуватимуться лише кав'ярень на міській, а не приватній території. Основна задача – чіткі і зрозумілі правила гри для всіх, прозорість і соціальна відповідальність цього бізнесу. Ми сьогодні розробили регуляторний акт, який врегульовує порядок отримання дозволу на здійснення дрібнорозрядної пересувної торгівлі. У нас є такий проєкт, ми його оприлюднили на сайті міської ради, але для того, щоб почути власне думку бізнесу, то ми зібралися тут для того, щоб обговорити і, можливо, напрацювати альтернативний ще один варіант. Потім робоча група складе мапу місць для автокав. Їх виставлять на аукціони через Прозоро. Стартова ціна буде складати орієнтовно 50 гривень за метр. Якась певна точка виставляється на Прозоро, там відбувається аукціон, заключається переможець, заключає договір на оренду елементу благоустрою, робить паспорт прив'язки, ставить елемент. Іде конкуренція через те, що я бачив пару цих аукціонів, в аукціонах приймало участь 8 учасників. А це бас, в якому продають каву біля музею. Його власник Володимир Булка мав конфлікт з міською владою. Посадовці вимагали від нього припинити продавати каву тут. Проте суд визнав правоту чоловіка через відсутність правил розташування автокав. Чудово ставлюсь і добре те, що це проводиться обговорення, донесення своєї позиції і надаються там можливість висловити, опрацювати ці напрацювання і висловити свої якісь бачення цього документу. Краще пізно, ніж ніколи. Володимир Струс, Ігор Прокопчук, новини UA Рівне.